Доброго дня! Мене звати Тарас Радзивіл, я підприємець, допомагаю іншим створити і розвинути свій власний бізнес фінансового рахунку. Досить часто мене запитують, який депозит вибрати для зберігання своїх заощаджень? Взагалі я рекомендую приблизно наступним чином. Відкрити собі два депозити. Перший депозит так званий гнучкий, або гнучкий до запитання, або депозит до запитання. Тобто це депозит, на який відіграє роль як рахунок приблизно. Тобто це депозит, в який ви в будь-який момент часу, в будь-який день робочий банківський можете як внести кошти, так і зняти. До запитання він означає. Тобто поклав, забрав, поклав, забрав, поклав, забрав. Для чого він потрібен? Він потрібен для того, щоб ви в першу чергу, які його переваги. По-перше, ви не тримаєте гроші в кишені чи десь вдома, тобто відразу зменшується ризик його розтратити ті кошти. Це з одної сторони, з другої сторони, переважно на цей депозит є не надто високі, але все ж таки є відсотки. Тобто це може бути 8-10% річних. Тобто, крім того, що банк буде зберігати ваші кошти, від вас же самих, в першу чергу, щоб ви їх не потратили, то він буде вам ще платити досить непогані відсотки. Це є перше, тобто депозит до запитання. І друге – це депозит так званий негнучкий, тобто депозит на строковий, на певний період часу. Це може бути на 3 місяці, на 6 місяців або на 12 місяців. Ну так як у вас вже буде гнучкий депозит, на якому ви будете мати, рекомендую на такому депозиті тримати 1-2-місячну зарплату. 1-2-місячну зарплату свою. Ось, то в такому випадку цей негнучкий депозит, на якому я рекомендую тримати суму 6-8-місячну зарплату, його цей депозит тримайте на термін від 6 до 12 місяців. Тобто два депозити – гнучкий і негнучкий.